2016 рік, відповідно до указу президента, оголошено роком англійської мови в Україні. Підсумовуючи усі заходи, спрямовані на покращення вивчення англійської, що проходили в школах Коростеня, на базі міської гімназії номер 7 провели загальноміський захід, присвячений географії англійської мови і актуалізації її вивчення. Для підвищення мотивації вивчення учнями вивчення англійської мови в цьому році в кожній школі працювали мовні літні табори. Також учні нашого міста беруть активну участь у різноманітних всеукраїнських і міжнародних конкурсах та олімпіадах з англійської мови. В школах проходять тижні англійської мови, працюють євроклуби. І як підсумок всього, ми вирішили провести це свято, щоб діти змогли розкрити свої навички у спілкуванні англійської мови, свої здібності та таланти. На початку заходу пролунав постулат про те, що на сьогодні саме англійська мова є мовою міжнародного спілкування, а тому вивчення її корисне абсолютно для кожного школяра і взагалі мешканця України, адже наша країна переживає процес інтеграції в міжнародне суспільство. Крім того, англійською написано багато талановитих і навіть геніальних літературних творів, а також пісень. Це й підтвердили ті, хто виходив цього дня на сцену. I breathed a song into the air. It fell to earth, I knew not where. For who has sight so keen and strong that it can follow the flight of song? По завершенню виступів присутні отримали так звані листівки щастя з побажанням англійською усіляких гараздів у житті. А крапкою став флешмоб на попурі англомовних популярних пісень.